Вінничанин Руслан Пиривак готується до чемпіонату України з джиу-джитсу. Тренується зі спарринг-партнером В'ячеславом Мар'янчуком. Суспільному розповідає, змішаними єдиноборствами займається 10 років. Він поєднує в собі, так би сказати, всі види спорту. Тобто змішані єдиноборства – це сукупність от всіх видів бойових мистецтв. Ну, він такий більш універсальний, і через це я обрав цей вид спорту. Там можна і бити руками, і бити ногами, добивати можна. Руслан – нацгвардієць, тож каже, зараз на спорт часу мало. З початку повномасштабного вторгнення вже так менше часу з'явилося для того, щоб віддати себе своїй улюбленій справі. Поєдную, тренуюсь і виконую свої службові обов'язки. Наприкінці травня вінничанин здобув золото та срібло на всеукраїнських змаганнях, які проходили у столиці. Участь у них взяли понад 800 спортсменів із різних регіонів України. Боровся у категорії 76 кілограмів, розповідає Руслан. Провів 6 сутичок, першість виборював серед 14 суперників. У своїй ваговій категорії я зайняв 2 місце, потім заявився в абсолютній ваговій категорії і там вже здобув золото змагань. Хороші суперники були, всі рівень цього виду спорту росте з кожним роком. Я змагаюся з джиу-джитсу вже на протязі останніх 4 років. З кожним роком хлопці стають все сильніші і сильніші. Аби не втрачати форму та досягти нових результатів, каже, працює над помилками та розвиває нові техніки. Насправді перемагає людина, в якої більше є такий вираз, як бійцівський інтелект. От зараз стараюсь підходити максимально правильно до своїх тренувань. Змагання, до яких готується зараз, пройдуть у другій половині вересня у столиці, каже нацгвардієць. Тож наступні 3 місяці тренуватиметься посилено. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.